Всім привіт! Ви на каналі Дженді Дел. Сьогодні ми граємо в Party Animals. Це дуже весела і цікава гра. І зараз у нас буде стратегія виживання на карті, яка є, називається Субмарина. І головна ціль цієї карти – нам потрібно втриматись і не втопитись. Субмарина буде поступово пірнати під воду, і потрібно бути дуже обережним, коли злітають ці ракети, тому що вони зіштовхують нас з цієї субмарини. Цей песик хоче мене викинути, але я знаю прийомчики, як його... О-хо-хо! Ну, він намагався, але зараз субмарина буде пірнати під воду. Нам потрібно попитися і спочатку вхопити цього. Він не хоче, щоб його вхопили. Давайте спробуємо, нам потрібно піднятися вище. І тут є дуже круте місце, ось тут. І з цього місця важко вибити, насправді важко вибити. Так, наша команда жовтенька. Але нам потрібно битися, тому що якщо ми будемо стояти на місці і не битися, нас дуже легко викинуть звідси. Тому нам потрібно триматися, битися. Якщо ми тримаємо на грі, то нас, скоріш за все, викинуть звідси, і ми втопимося. Так буває завжди, але є ще шанс. Здається, я... А, ні, шансів вже більш немає. Ну, ми були близькі до перемоги. Ця гра з субмариною, вона є досить складною. Тут вигравати важко. Дуже багато всього залежить від випадку, від того, яку ти зброю береш і як си... О, від ракети ми тікаємо, тому що якщо ракета... Битка, було би класно взяти битку зараз, але спробуємо все ж таки взяти її. Ще одна спроба. Давай, бери цю битку, бери її. Є. І від ракети ми тікаємо, тому що хто з ракетою? Так, битка нам допоможе. Це свій. Свого ми не б'єм. Так. Ракету нам потрібно втікати. Від синеньких це вороги. Синеньких ми б'ємо. Незважаючи на те, що золотий песик також і... Кидаємо зброю. Нам зброя зараз не знадобиться. Тепер зачепитись потрібно. І поступово вилазити легенько, потихеньку. Хто перший вилізе, більше шансів буде вдарити. Тримаємось, не поспішаємо. У нас ще є шанс вилізти. Давай. Є. І б'ємось. Не забуваємо, що потрібно завжди битись, тому що той, хто б'ється, має шанс на перемогу. Інший випадок – це не дуже. І нам потрібно його викинути звідси. Та ж не тримайся, викидай його! Я тримаюся за нього. Він мене вдарив. Наверху жовта команда виграє. Цього разу обов'язково виграє. Ну що ж, жовта? Жовта отримає бал чи не отримає? Жовта? І... Так, жовта команда отримує першу корону, перший бал. Я ніколи, якщо чесно, не... О, це жовтий. А, жовтий свій. О, ракета. Тікати від ракети. Даремно я впав в воду. Це була не дуже хороша ідея. Сподіваюсь, я
виграю трошки часу. Погнали. Так, хто тут? Лопати, я не люблю лопати! Привіт, крокодил! О-хо-хо! Я за тебе схоплюсь, ти мене витащиш, так? То, дякую. А тепер Аполу отримай! Тут нас током, але я ще втримуюсь. Я ще втримаюсь! І так, я втримався. Оу! Лопата, беру лопату! Вона нам дуже знадобиться. Ні, з лопатою не ми. Бери лопату, бери. Ми ж ще ж нікого не пірнаємо. О, є, лопата наша. Давай. Оу, стрим. Я думаю, пора вже їсти наверх. Я думаю, що всі почали потрошку їсти наверх. Можна не поспішати, ще є час. Зараз там будуть бійки на горі. І ми ще, мабуть, не раз впадемо. Тому... Потрібно, я обійшов на іншу сторону, тут забагато людей. Краще я обійду з іншої сторони і спробую тут піднятися. Це буде більш ефективно. І тепер битися, але не в самій гущі подій, а десь трошки збоку. Давай спробуємо скинути синього, скинемо червоного, тепер скидаємо, тепер зеленого. Зелений. Оу, мене виробили бомбою. Ну що ж, зеленого потрібно скинути. Я думав, то високо пригнав. Не схопись. Давай, є, він схопився. А якщо вони впадуть, то я буду триматися і, можливо, я не впадусь. Можливо, давай. Тримається теж дуже міцно. Дуже міцно. І я навіть не знаю. Мабуть, я навряд чи виграю цей раунд. Це було близько. Але шкода. Цей раунд за зеленими. Це дуже нервова гра. Я вам чесно кажу. Це прям дуже-дуже нервова гра. Всі пішли на дно. І так. Нам дали навіть корону. Це неочікувано. Мабуть, вони впокоїться швидше. О, я з цим людяником ніколи не бився. Давай, людяник. Я мені здається, в мене великий голодний. Але він теж впав, і нам потрібно трошечки відійти подалі від нього і спробувати піднятися. Це свій, це добре, це свій. Тепер, і давай, і погнали. Чого ти підстоїш? Ну, стій тут. Попірнай трошки. Хто з вас сильніший? Подивимось. Хто з вас сильніший? Так. Давай. Є, заморозка крута. Спробуємо тепер з бумерангом. Тікаємо від... Воу, тут потрібно, до речі, відійти, бо буде вибух. Гаразд. Тепер беремо арбалет. І стріляємо. Ні, це було дуже боляче. І я пішов відразу на дно. Я ще маю шанс. Маю. Давай. Давай, він, здається, щось схопив. Так, потихеньку, ми поспішаємо. Підіймаємось, і нас ніхто не бачить, а ми тут. Як тут? Ми починаємо нашу гру. На жаль, не пощастило. Потрібно було бути обережнішим. Цього разу наша команда не має жодних шансів на перемогу. Але якщо ми зараз ще вправлятимемо з різними предметами, ми можемо все ж таки перемогти. Принаймні, ми не дамо перемогти синім, якщо там синій хтось залишився. Давайте подивимось. О, синій. Двоє. Ні, я промазав, на жаль. Наш ще один тримається. Жовтий втримався. Я думав, що він вже пішов на дно. І невже ми зараз отримаємо нашу фінальну перемогу? Виглядає так, що в жовтого є всі шанси. Але, подивимось, синій все ж таки затащив його під воду. Не знаю, як йому це вдалося.
Вибач. Трошечки заважав тобі. Ага, щось було. Тут було дуже незвичне. Тікаємо. Ау, тут ти мене чекав, так? Ну, я зрозумів, але не так все легко. Не так все легко, я не здаюсь. Я припустився помилки. Думаю, затащив його. Ну що ж. Сині. Сині мають шанси на перемогу, тому ми допоможемо. Я сподіваюся, ми допомагаємо. Нам потрібно допомагати нашому жовтому. Тримайся, жовтенький. Зараз ми будемо максимально допомагати нашому напарнику. Ні, його вдарили. Де наші суперники? Сині ось тут. Нам потрібно спробувати цього синього. Все ж таки полювати. Полювати синього. Не влучив. Зараз буде друга спроба. Ще пів секундочки. Давай. Хоп. Потрібно вище цілитись, напевно. Так. Ну що ж, зелені. Я вболіваю за зелені. Тому що в синіх вже є дві корони. А нам потрібно перемагати. Отже, стратегія перемоги. Спочатку потрібно максимально скидати всіх у воду. Потім, після того, як субмарина починає пірнати під воду, нам потрібно підніматися вгору і, звісно ж, допомагати тим, з ким ми в парі граємо, і намагатися того, хто лідує, все ж таки зіпсувати йому гру. Зелені отримують свій перший бал, а в нас з'являється шанс на перемогу. Ось так. Червоні поки що найслабкіші. Отже, б'ємо сині. Ага, червоні найслабкіші. Але отримав я дуже і дуже сильно. Відійдемо з вибуху. Сині потрібно бити сині. Ну що ж, будемо обережними. Скидаємо в воду його. Ні, я сам впав. Викидаємо зброю і піднімаємось вище. У нас ще є шанс. Ой-ой, це було боляче. Нам пощастило поки що. Давай. Він не нас дожене. Якщо ми будемо дуже швидко. Нас збиває. Це хто такий? Спробуємо витягнути, не вдалося. Спробуємо ще раз. Це свій. Вже погружаємось. Ну що ж, викидаємо зброю і намагаємось швидко. Підіймаємось, подивимось, хто там є. Там є хто? Синій, так? Є, ми тримаємось. Головне, щоб не перемогли сині. Тому що якщо переможуть сині, вони виграють цей бій. Тому нам потрібно. Головне, щоб не перемогли сині. І б'ємось. Тепер нам потрібно його викинути звідси. Ні, він ще живий. Отже, б'ємось, продовжуємо битись. Нам потрібно розвернутися. Якимсь чином розвернутися. Піднятися вище. В мене попало, в мене влучили просто рибину. Ну, зелені мають лише один бал. Можливо, ще щось вдасться нам зробити, можливо, він якимось чином піде на дно швидше нас. Але я сумніваюся. Хоча, якщо ми будемо триматися... О, ні, ми пішли на дно. На жаль, так. Зелені отримують другу коронку. Останній шанс на перемогу. Синю треба бити. Але ж тепер всіх потрібно бити, і зелених, окрім червоних. Червоні не дуже круто грають, але
синіх, а червоних. Оу! Тому це дуже добре. Отримай. Я впав, викидаємо лопату і піднімаємось, поки ще є ця можливість. Це наша собачка? Ні, це не наша собачка. Так, давай, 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 ти зможеш, ти зможеш. Беремо, беремо зброю. Ні, не так. Беремо зброю. Та ж бери. Не хочеш? Візьми. Візьми. Двома руками. Бери. Береш? Бери зброю. Ага, зараз я отримав, зараз я отримав. Я майже отримав. Ну, була спроба. Так, рухаємось. Ні, не падай. Не падай, обережно. Тепер обережно. Не будемо поспішати. Зараз нас можуть жбурляти різними рибами. От і синій прийшов. Битись потрібно, битись. Так. Да, він мене виробив. Ну що ж, він був позаду. Йому пощастило. А, мабуть, цього разу нам вдасться перемогти і на цій субмарині, якщо чесно. Дуже рідко вдається перемогти. Це дуже складний раунд. Подивимось. Так. Ну, хто ж переможе? О, червоні переможці. Окей. А ще один шанс. Так, не будемо нариватися в саму гущу подій. Оу, тут була зброя, тому так. Все ясно, зрозуміло. Зараз буде вибух. Нам теж знадобиться зброя. І ми починаємо. Починаємо. Ай, я теж попався на свою власну зброю. Битва крутіша, беремо битву. Я думаю, зараз у нас є шанси. О, весело. Це дуже весело. Ну давай. Так, лови його. Є. Окей, так. Ще один раз. Є. Ось він впав. Дивимося, як він допливе чи не допливе. Навряд чи йому це вдасться. Не будемо втрачати час. Нам потрібно максимально синіх. О, я не помітив там ракети. Ні. Спробуємо наздогнати синього. Я думаю, пора кидати зброю. І... Тримайся, пес. У тебе все вийде, я вірю в тебе. Ти потужний пес. Ти маєш повне право на перемогу. Давай. Підіймайся. Ні! І це хтось дуже підступно. Просто вкрав всі шанси на нашу перемогу. Ну що ж, можливо пощастить наступного разу. Подивимось, хто залишився. А залишились червоні. Як це неочікувано. І знову подивіться на цей рахунок. Кожна команда має право на перемогу. Цей раунд буде вирішальний. Вирішальний раунд. Для початку нам потрібно побитися трошки. Тепер відійти від вибуху. Після вибуху ми повертаємось і б'ємося з тим, хто залишився. Намагаємось не підходити там, де багато б'ється. Зараз буде вибух. У нас є шанс. Послизнулось, підіймаємось. Моя ціль зараз взяти цю зброю, поки її ніхто не вхопив. Ми не взяли її. Беремо зброю. Стріляємо. Ха!
Ну розвертайся ж. Ну що, у нас є шанс піднятися. І ми будемо підніматися. Здається, субмарина починає. Так, вона вже під водою. Спробуємо схопити цього. І будемо з нього гнатися. Він нас вдарив. Це було не дуже круто, але у нас є шанс піднятися. Там на горі справжня битва. Всі хочуть перемогти. І як їх тут багато. Спробуємо і ми. Оу. Да. Все. Наша гра з'їхана. Ми вже не перемогли. Подивимось. Подивимось, хто залишився. Як він так далеко пливе? Ще й вдарив мене. Прикольно. Ну що ж, подивимось, хто переможе в цій грі. А зелені? Мабуть, зелені. Мабуть. Або зелені, або червоні. Перемагають червоні. Хоча вони на початку програвали. Ось що значить хороша командна гра. Ну що ж, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на канал. Наступного разу обов'язково нам пощастить. Нагадую, цей канал називається Джен Дідел. Ставте лайки і до зустрічі наступного разу.